Пріоритетом підготовки закладів освіти до наступного навчального року, як і в минулому, було створення належних безпечних і нешкідливих умов навчання, утримання і праці учасників освітнього процесу та водночас ефективна організація освітньої діяльності закладу освіти з урахуванням запитів здобувачів освіти і даного епідеміологічного періоду. В нашому місті функціонує 133 заклади дошкільної освіти. 9 дошкільних підрозділів при закладах загальної середньої освіти, в яких станом на сьогодні виховується більше 30 тисяч дошкільників. Серед закладів дошкільної освіти 106 – це заклади загального типу, 19 – комбінованого, які мають спеціальні та санаторні групи, 8 закладів компенсуючого типу. Хочу зазначити, що в закладах санаторного типу діти утримуються повністю за рахунок міського бюджету, тобто і харчування також утримують за рахунок міста. У межах реалізації концепції створення додаткових місць в закладах дошкільної освіти у даному році було відкрито додатково 4 групи у 263-му, 300-му, 222-му, 283-му. Таким чином ще 100 дітей отримали додаткові місця у садочках. Загалом же за останні 5 років черга до наших садочків скоротилась з більш ніж 10 до 2,5 тисяч дітей. 106 наших малюків з особливими освітніми потребами в цьому році будуть виховуватися у 40 інклюзивних групах, які функціонують у 32 закладах дошкільної освіти. У наступному навчальному році в місті будуть діяти 122 заклади загальної середньої освіти. До перших класів вже зараховано майже 11 тисяч учнів. До 10-х класів – більше 5,5 тисяч учнів. І хочу зазначити, що заяви до наших закладів освіти продовжують поступати. Здебільшого це заяви від батьків, які, на превеликий жаль, не змогли знайти місце для навчання дитини у власному населеному пункті. І сьогодні стоїть гостро питання про те, щоб діти просто могли піти до школи. Очікувана кількість учнів муніципальних закладів освіти у наступному навчальному році – приблизно 110 тисяч дітей, що на 3100 більше, ніж минулого року. Буде функціонувати 198 інклюзивних класів, навчатися в них майже 300 дітей з особливими освітніми потребами. Для порівняння, у 2018 році у нас було 76 таких класів, минулого року – 191. Ресурсне забезпечення освітнього процесу в закладах загальної середньої освіти, забезпечення вивчення окремих предметів у нас здійснюють також і 3 міжшкільних ресурсних центри. В муніципальних закладах учні будуть мати можливість здобувати освіту заочною, денною, дистанційною, мережевою, екстернатною, домашньою формою чи формою педагогічного патронажу відповідно до чинного законодавства України. Ми досить швидко пристосувались до нових можливостей нашого закону і ще минулого року організували дистанційні класи. В них вони були дуже витребуваними, бо досі таку послугу надавали виключно приватні заклади освіти за кошти батьків. З минулого року ця практика в нас залишається, бо достатньо заяв батьків, які бажають продовжити навчати дитину дистанційно. Здебільшого це діти, які за станом здоров'я ризикують більш ніж інші, відвідуючи заклади освіти у несприятливій протиепідеміологічній ситуації. В школах номер 1 і 118 будуть діяти початкові класи. 122, 5, 6, 7, 81, 5, 6, 7, 8 класи. Школа 117, 8, 17, 9, гімназія 5, 10, 11 класи. Це одні з кращих шкіл нашого міста, тому рівень підготовки дітей навіть за дистанційною формою в цих школах є достатньо високим. Також у всіх районах міста є школи, в яких за запитом будуть відкриті вечірні класи. Діти та учнівська молодь мають можливість за власним бажанням і бажанням своїх батьків відвідувати гуртки у закладах освіти. Їх кількість щороку в нас збільшується. Було відкрито 3 комунальні заклади позашкільної освіти – Ювента, Старт. І цього року ми очікуємо на відкриття нового будинку творчості «Біла акація». Думаємо, що це буде один з найвитребуваніших позашкільних навчальних закладів міста Одеси, тому що саме в цьому районі закладів такого типу в Одесі не було ніколи. Це перший новозбудований заклад позашкільної освіти Півдня України за весь період незалежності нашої держави. Тому ми дуже його очікуємо і сподіваємося, що його відкриття буде корисним для мешканців не тільки Київського, а й Малиновського району, який є суміжним з даним закладом. Наразі в нас 19 позашкільників.
Більше 2000 гуртків, більше 40 тисяч дітей, які їх відвідують. Дитячі садочки, незважаючи на відпускну кампанію, продовжували працювати, і всі заклади освіти до 1 вересня готові до нового навчального року. На підготовку закладів освіти у даному періоді використано майже 125 мільйонів гривень. З них на придбання обладнання – 17 мільйонів 800 тисяч, на проведення капітальних та поточних ремонтних робіт – більше 107 тисяч гривень. Хочу зупинитись на питанні освітньої субвенції, за яку ми купуємо парти, методичні посібники для класів нової української школи. Таку субвенцію ми отримуємо 5-й рік поспіль. Цього року вперше ми її отримали дуже пізно. Тобто субвенція надійшла до нашого міста тільки в липні. Місто сесією міської ради своєчасно виділило співфінансування. Тендерні процедури оголошені одразу після отримання нами коштів. Але, звичайно, що до 1 вересня ми не встигнемо поставити парти до перших класів нової української школи. Тому дуже просимо батьків, є таке розпорядження щодо адміністрації шкіл, не закуповувати наразі меблі. Меблі обов'язково будуть, як тільки пройдуть встановлені законом процедури. На сьогодні в нас завершується капітальний ремонт покрівлі у 8 закладах освіти. На слайдах ви бачите, в якому стані вони були і в якому стані вони є після ремонтів. Проведено поточний ремонт системи опалення в 6 закладах освіти. Наразі в нас є проблемний заклад щодо опалення – це 51-ша школа. Ми досягли домовленості, отримали відповідь від управління капітального будівництва про ремонт фасаду, заміну вікон в цій школі, але у вересні до початку опалювального сезону запланували і на це вже погоджені кошти проведення капітального ремонту половини системи опалення даної школи. Половину відремонтували минулого року, половину цього року. Тому в цій школі дана система буде оновлена повністю. Триває капітальний ремонт котельні у ліцеї «Олімпієць». Хочу звернути увагу на слайді, як воно виглядало до ремонту. У цьому ліцеї сьогодні, крім дітей, які отримують загальну середню освіту, виховується більше 100 вихованців, які позбавлені батьківської опіки, і діти-спортсмени, які направляються до нас управлінням капітального будівництва. Сьогодні ліцей отримує повністю оновлену систему опалення, нові котли, нову розводку, тобто ми не будемо переживати за тепло у наших дітей. Продовжується встановлення автоматичної пожежної сигналізації. Роботи по дообладнанню і встановленню у нас сьогодні більш ніж 40 закладів освіти. Ми плануємо в цьому календарному році завершити роботи в місті Одесі в закладах освіти щодо встановлення сигналізації. Встановлено блискавкозахист. Виконано робочий проєкт по улаштуванню модульної системи пожежогасіння на харчоблоці одного закладу освіти. Для нас це нове обладнання, нові норми, які передбачають, що у харчоблоках має бути не тільки система оповіщення, а й система пожежогасіння. Ми цього року опробуємо і далі будемо продовжувати цю роботу. У межах надзвичайної кредитної програми з відновлення України на замовлення управління капітального будівництва завершується капітальний ремонт в Одеській школі номер 41, де проведено ремонт фасаду, покрівлі, внутрішніх приміщень, проведено благоустрій території. Департаментом освіти закуплено нові шкільні меблі, комп'ютерне та мультимедійне обладнання. Завершується капітальний ремонт фасаду школи номер 49. Тривають роботи з капітального ремонту фасади внутрішніх приміщень шкіл номер 31. Крім того, на замовлення управління капітального будівництва завершується капітальний ремонт будівлі і проведення благоустрою території Одеського садочка номер 217. Цей садок вже на завершальній стадії. Ми плануємо найближчим часом, що 12 груп зможуть прийняти юних одеситів. На завершальній стадії знаходиться реконструкція Одеської школи номер 33, яка знаходиться поруч з новим центром дитячої творчості. Для даного центру вже закуплено нові меблі, комп'ютерне та мультимедійне обладнання та інше навчальне приладдя. У ході підготовки до нового навчального року у нас дійсно була велика потреба у антисептичних, дезінфікуючих, миючих засобах. Вони повністю на сьогодні поставлені у заклади освіти, тому ще раз наголошуємо, що батькам фінансувати подібні заходи в школах і садочках не потрібно. Кабінети і групові приміщення
забезпечувались новою технікою, обладнанням, меблями. Забезпеченість підручниками – те, що дуже цікавить батьків. Я звертаю увагу на те, що забезпечення підручниками є функцією держави і закуповуються підручники з державного бюджету. На сьогодні учні перших, третіх класів на 100% забезпечені підручниками. І якщо якісь книги просять докупити, то це альтернативні програми, які можуть використовуватися виключно за рішенням батьків. Учні 5-7 класів на 84%. Нам не вистачає підручників з окремих дисциплін. Учні 9-10 класів на 99%. Там, де підручників не вистачає, дуже радимо користуватися електронними приладами і друкованими копіями, тому що очікування поставки підручників у нас тільки для 4-х та 8-х класів, які будуть доставлені до кінця літа. І діти 4-х і 8-х класів будуть на 100% забезпечені підручниками. Дещо хочу повідомити про харчування. Ми продовжуємо реформу шкільного харчування. З 1 вересня воно також буде за новими правилами, як це було у травні. І з 1 вересня ми плануємо забезпечити дітей безглютеновим та безлактозним харчуванням. Процедуру оголошували ще в червні місяці. Київський та Малиновський район вона вже відбулась, тобто там гарантовано з 1 вересня діти вживатимуть, яким це потрібно, безглютенові страви. В Суворовському та Приморському завершується, тому сподіваємося, що по всьому місту ми будемо надавати таку послугу. І зараз батьки дітей, які мають таку потребу, я ще раз підкреслюю, тільки ті, хто мають, бо лікарі категорично не радять для всіх дітей обмежувати вживання якихось продуктів. Зараз ми разом з Департаментом охорони здоров'я узгоджуємо процедуру щодо отримання необхідних документів про потребу в подібних сніданках. Це стосується учнів перших четвертих класів. Для контролю за організацією якісного харчування протягом минулого року ми завершили запровадження системи ХАСП. Це система аналізу ризиків, небезпечних чинників і контролю критичних точок. До кінця липня абсолютно всі заклади загальної середньої освіти та дошкільної освіти отримали відповідні документи. Відповідно до наказу Департаменту освіти, зараз працюють робочі групи з вивчення стану готовності закладів освіти. До закладу цих груп увійшли представники центрів фінансування, представники Департаменту освіти, адміністрація закладу, профспілка, фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій та Держпродспоживслужби. До 20 серпня, тобто вже завершується ця процедура, і відповідні акти ми отримаємо до кінця поточного місяця. Дуже важлива тема, на яку слід звернути увагу, це, звичайно, постанова головного державного лікаря, до якої внесено зміни, згідно яких, якщо в закладі, якщо територія переходить з зеленої до іншої зони, тобто жовтої, помаранчевої, червоної, заклади освіти можуть працювати очно виключно в тому випадку, якщо в них вакциновано 80 і більше відсотків працівників. На сьогодні у нас така цифра тільки в департаменті освіти. Тому ми звертаємось з роз'яснювальною роботою, пояснюємо нашим колегам про необхідність проведення вакцинації, особливо в дитячих садочках, там, де неможлива дистанційна освіта фактично. І для нас дуже важливо до кінця літа отримати результат і можливість навчатися і працювати очно. Для працівників закладів освіти організовується проведення вакцинації на базі шкіл. Дуже вдячні Департаменту охорони здоров'я, тому що списки формуються організовано, і люди мають можливість. У нас є школи, де вже вакциновано і більше 80%, але загалом відсоток дуже низький, біля 20% на сьогоднішній день. Тому, звісно, це є наша проблема, робочий момент, який ми активно розробляємо сьогодні. Протягом останніх 7 років матеріально-технічна база закладів освіти зазнала суттєвих перетворень. Щороку на серпневій конференції ми надаємо детальну інформацію з цього приводу. Капітально і цілісно відремонтовано 36 закладів. Виповнено ремонти дахів у 147. Створено 57 пришкільних стадіонів. 93 нових харчоблоки та інші суттєві роботи. Щоб одеситам було зручно побачити те, що вже зроблено, та те, що заплановано, фахівцями Департаменту освіти та науки розроблено інтерактивну карту матеріально-технічної бази закладів освіти міста Одеси. Вона зараз працює в тестовому режимі, але з 1 вересня буде доступною для кожного громадянина, для кожного мешканця нашого міста.
Як нею користуватись? Знаходимо відповідний район, свою школу, і коли відкриваємо посилання на цю школу, ми бачимо все, що в ній було зроблено за останні 7 років, а також те, що цій школі потрібно, що внесено до плану і що буде проведено за кошти міського бюджету. Як бачимо, найсуттєвіша частина фінансування галузі – це бюджет міста Одеси. Департамент освіти та управління капітального будівництва виступають основними розпорядниками коштів і щороку ми отримуємо певні суми бюджету розвитку. Разом з тим дякуємо і нашим помічникам. Освітні проекти є одним із ключових у реалізації громадського бюджету. Сума громадського бюджету цього року – 7,5 мільйонів гривень. Приклад – школа номер 44, де зараз відновлюється пришкільна територія за рахунок проєкту міського проєкту громадського бюджету. Це депутатський фонд. Понад 21 мільйон гривень передали освіті депутати Одеської міської ради, за що ми дуже вдячні. А також благодійна допомога учасників освітнього процесу. Дякуємо за це і маємо надію на подальшу тісну співпрацю і цікаві спільні проекти. Вся інформація щодо джерел фінансування висвітлена на офіційних сайтах всіх без виключення закладів освіти міста. Тобто кожна мама може відкрити сайт своєї школи і в розділі фінансування побачити все, що виділено за рахунок міського бюджету і все, що школа отримала за рахунок благодійної допомоги. А також на сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради.